Ми знаходимося на вулиці Тернопільська, 35, у селі Петрики, де близько 8-ї години невідомі підкинули пакет на подвір'я реактора, який вибухнув. Наразі на місці працюють правоохоронці та вибухотехніки, ситуації не коментують. Євген Голуб, сусід Андрія Крисуватого, розповідає, що чув близько 8-ї ранку. Вибух був шумний, десь біля 8-ї ранку. І потім крики людини ми почули, вийшли на вулицю, ну, через декілька хвилин, тут вже сусіди стояли там. Чоловіка було нерозборчиво, але чути було, ну, дуже голосно такий мужський крик, і повиходило, і тут вже. Швидки довго чекали, хвилин 20, приїхало багато міліції, машин 5, може й більше відразу. Головний лікар Тернопільської університетської лікарні Василь Бліхар повідомив, що госпіталізовані знаходяться у спеціалізованих відділеннях. Вони у важкому стані. Які саме у них травми, коментувати не буде. Важка травма. Пацієнти в операційній надається допомога в повному обсязі. Все, більше я не можу коментувати. У лікарні ми зустріли проректора з науково-педагогічної роботи економічного університету Миколу Шинкарика. Він прокоментував ситуацію так. Ні погроз не було, ні, я думаю, що не пов'язано з роботою, навіть не можу сказати. Ми в останні дні спілкувалися тільки по роботі, адже це початок навчального року, біля 9-ї мав бути на роботі. Я мав лекцію з 8 години. В 9:22 я вийшов з лекції, і мені повідомили, що таке сталося. Тому, але університет працює в штатному режимі, немає ніяких абсолютно проблем. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.